Сьогодні алкоголь – надзвичайна проблема у нас в Україні. І як ми щойно стали свідками, він навіть доступен у великих супермаркетах. Ось Данилові 15 років, і йому продали алкоголь. Ви продали щойно алкоголь неповнолітньому. Прокоментуйте, будь ласка. Ви мали запитати у неповнолітнього посвідчення якесь, чи учнівський квиток хоча б, паспорт. І ви продали йому алкоголь, а він неповнолітній. Як ви можете це прокоментувати? Дівчинко, йдіть директора до обіді, пожалуйста. Мені просто здалось на вид, що йому вже є 18 років. Це мені пиво покупав. При чому тут ви? Це ми, це журналістське розслідування, розумієте? Можна утром, коли похмеляться бігають, то тоді, ну, як-то покупайте, вибирайте. Ну, зараз все спікнули, стали, і тут зробили таке ДТП. Это преступники. А как с этим бороться? Мое личное мнение, это их треба расстреливать. Ну что, даже и слів нема. Ну что, страшно это? И когда они ведут смертную казнь, у нас никакого порядка больше не будет в стране. Дякуємо. Спасибо.